Цієї суботи, 18 травня, Україна вшановує пам'ять жертв геноциду та депортації кримсько-татарського народу 1944 року. Цього року відзначаються 75-ті роковини трагедії, коли внаслідок насильницьких дій радянської влади за лічені дні було примусово депортовано близько 200 тисяч кримських татар. У суботу, 18 травня, в Києві заплановані вшанувальні заходи. Рівно о 12-й по всій Україні відбудеться хвилина скорботи. Голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рифат Чубаров закликає місцеві органи влади віддати шану жертвам депортації і не влаштовувати цього дня розважальних заходів. У нас 18 травня ми намітили, і ми це будемо проводити. Це ви можете збиратися, там є гранти, там, де є допомога держав, робіть це. Ми хотіли просити, і ми просимо, і ми будемо просити, щоб посли були на тих закладах, які будуть проводитися на національному комплексі. О 15 там буде реквієм. Ми будемо проводити о 18:00 жалобний мітинг на Майдані Незалежності. Я сподіваюся, що українці, наші співгромадяни, незалежно від національностей, вони всі прийдуть на цей мітинг. Я його зараз не рекламую, просто нас мало в Києві. І, можливо, кожен, на відміну від чиновників, прийде до нас і поруч, плечо-плечо, стане о 18-й на мітингі, щоб показати Криму, що в Україною правлять не лише чиновники, а є народ, український народ.